цій ситуації опинився і улюбленець українок Віталій Козловський. Економив і економлю завжди там, наприклад, вдома воду. Зайшов на кухню, включив світ, вийшов із кухні, світ виключив. Вже розказую такі детальні такі моменти, сугубо такі із життя, яких не розказував, в принципі, нікому. Останнім часом Козловський почав частенько навідуватися в гості до дизайнерки Олени Бернацької. Тепер їх пов'язує не лише кумівство, а й бізнес. Показую. Дуже цікаво, що тут є. А це сердечко тобі, сердечко поклон. Боже, яка красота. Це твій логотип. Футболка. Неважно, що б ми не производили, будь-який проєкт може приносити еквівалент денежний. Віднині співак продає не лише музичні альбоми, і футболки зі своїм зображенням, та навіть чохли для мобілок. От така от футболка, совершенно как бы в ценовой политике достаточно доступная и эксклюзивная от меня. 250 гривень за зірковий фейс на грудях. Першу партію футболок майже розмили, як гарячі пиріжки. Тішиться співак.